Розпочались урочистості з підписання меморандуму. Полтавська державна аграрна академія відтепер співпрацює з обласною асоціацією органів місцевого самоврядування. Це дасть змогу студентам академії проходити практику в ОТГ, обласних, районних радах та інших установах. Органи місцевого самоврядування, як ніколи, потребують ваших фахівців. Аграрна академія випускає дуже гарних по всіх напрямках спеціалістів. І наша асоціація готова сьогодні надати платформу для того, щоб ми під ваших спеціалістів кращих і підготували для наших об'єднаних територіальних громад. Ви знаєте, що децентралізація вимагає багато і юридичних, і інших спеціальностей. Продовжилась урочиста частина святковим концертом. Його з привітальним словом відкрила ректор Полтавської державної аграрної академії Валентина Аранчій. Вона зазначила, аграрна галузь є однією з провідних в Україні. Тому студенти академії користуються великим попитом на ринку праці. Ми, як освітяни, готуємо високопрофесійних кваліфікованих фахівців для аграрної галузі. Сьогодні дуже великі потужні агрохолдинги, компанії. Вони замовляють у нас фахівців, це і агрономи, інженери, ветлікарі, бухгалтери, фінансисти, економісти, менеджери. От, всі мають попит на ринку праці. В академії аграрії, окрім українського диплому, можуть отримати європейський. В закладі діє програма паралельного диплому. Подвійні дипломи можуть отримати будь-який студент, який прийшов навчатися до нас. Він паралельно вступає до польського вузу. Цей диплом, який є ключиком, який відкриває 27 країн світу для подальшого можливого працевлаштування в Європі. В рамках святкувань привітали всіх із Днем студента. Майбутній агроном Валерій Бойко навчається на першому курсі. І хоч провчився лише декілька місяців, студент вже будує плани на майбутнє. Як закінчив пару курсів, можна було піти на практику і там уже за кордоном десь ознайомитися з якоюсь компанією і з ними працювати. Розлягайте, хлопці, коней, най лягайте, спочивайте.